У апошній вечір, без іншого сказання, Ісус промовив: хто мене полюбить, хай заховає правду моїх слов, і ми з Отцом прийдем обов'язково. У вірним серці будем, як у домі, наповним миром, лаской, супокою, хай зостається серце у любові, нашей любові, нашей любові. Любов'ю жить, приподобняться Богу, осолодить сердца, уладар мой славный, с покорой ты себе укрыл у хлебе. Хочу, як ти, покорний быть так само, коханий я, імкнуться быть сам на сам, быть ночь и день, хочу с тобою разом. Мой Бог твой позір, дорить щастя промні, живу любов'ю жить, быть тонкой, крохкой вазой, куты зместили, скарб коштовный самый. Я не анёл, небесный досконал, мой любий я, немоглая, слабая, коли на кожну кроку упадаю, ты с допомогою до меня спешаешь, пещудою обдорваешь своёю, живу. Любов'ю жить, забыться на все страхи, не пам'ятать минулые помилки, греху раніше стертые отбитки. Любов усё у полымя спалила, бесчетный город Боже милостивый, в житле Христовим прагну быть завсёди, у Божим полым'ї я серце наповняю, живу. Любов'ю жить, себе отдать до решти, і не шукать земною знагороди. Я не лічу прибитки і вигоди, любов користю ласною погарджає. Усё поклала перед серцем Божим, я для себе нічого не тримаю. Моє одинне багаття тільки